Вітаю, мене звати Марія Славська, і це Арт-Ефір. Сьогодні пропоную поговорити про сміливість. Сміливість у творчості. От не знаю, мені чомусь саме це слово йде, тому що треба мати сміливість, коли у тебе за плечами 10, 15, 20 років досвіду роботи в певній сфері, а ти раз і вирішуєш все змінити і піти туди, де твоє серце швидше б'ється. На це треба мати сміливість. От такий сьогодні у мене герой. Пропоную подивитись сюжет, який я підготувала. Увага на екран. Будь-що в нашому житті, в принципі, має як позитивні, так і негативні боки, як плюси, так і мінуси. І, відповідно, істина знаходиться, кажуть, десь посередині. От, власне, про це ми і будемо сьогодні говорити. Сергій Смальчук багато кому знайомий по телевізійній діяльності. Моє бажання там піти в журналістику виникло в театрі, коли до мене прийшов друг, каже, поїхали в Карпати. Кажу, та грошей, чувак, нема. А він працював на телебаченні. У мене тоді у Львові зарплата була десь $20, це 2000, початок 2000-х років, а в нього 500. Я зрозумів, що я хочу бути журналістом-телевізійником. Сергій переїхав до Києва і певний час бідкався, шукаючи роботу. Аж тут доля вирішила усміхнутися 22-річному хлопцю. Був такий телеканал КРТ, просто подзвонив в двері, він тільки відкривався тоді. І там сказав охоронцю, я хочу подивитися, як телевізор у вас тут робиться зсередини. Йшла Оксана, не Оксана Соколова, яка от зараз на ICTV «Факти тижня», так? Відома ведуча, продюсер. І дозволила мені залишитись там якось на день, подивитись просто. Потім я прийшов наступного дня, потім наступного, і, власне, от так і завертілося. Завертілося аж на 15 років роботи на телебаченні. Сергій Смальчук навіть номінувався як кращий журналіст на «Телетріумф». Нашому герою довелося створювати відомі проекти країни. Основний однозначно проект – це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою, який здобув масу там телетріумфів. Програма «Максимум» в Україні була. Це була програма розслідувань, так, інший жанр. «Козирне життя» – це було про шоу-бізнес. Головний телевізійний проект для Сергія Смальчука – «Факти тижня». Через те, що саме тут Сергій мав змогу розвиватися у різних напрямках. Тому що та ж Оксана нас вчила, от ми коли їх тільки почали цю програму, ти один тиждень робив сюжет там про соціалку, другий тиждень ти робив про економіку, третій тиждень ти робив про політику, четвертий тиждень ти робив про культуру. Хоча там, до прикладу, на той момент ні в економіці, ні в політиці взагалі не відстрілював. Звичайно, такий підхід дав Сергію потужний досвід і кругозір. Але не дивлячись на це, прийшло вигорання, і Сергій пішов в нікуди. Все, ну, тобі це не цікаво, і ти гаснеш, ну, ти не знаєш, що робити, і тебе вже, ну, не гріють, там, ні, якісь там зарплати, там, які ми, чи підвищення зарплат, не гріє, абсолютно нічого. І от, та, це був момент абсолютного вигорання, мене реально почало дарувати нудити від телебачення, від оцього конвеєра якогось постійного. І ось тут розпочався новий етап – творчий та щирий. Сергій Смальчук почав писати вірші. У великих чорнила виходять узори і лягають словами на білий папір. Їхній голос, мов струни бринить, і нам, смертним, тішить вухо, мов музика ангельських лір. Ну а я? Хіба я досотворив щось путяще? Чи, бодай, свої роки достойно прожив? Певно, Бог сподіватися міг на щось краще, коли з глини земної людину ліпив. Знову мучусь і рву собі серце на шматі, і скроні знов затираю собі до діри. Сотвори, бо схвали, і на жертовне багаття, бодай, щось доклади. А як ні, то умри. Це переросло в першу збірку під назвою «Заходьте в груди». Ну і цього року ми зробили там повноцінну виставу, велику, недешеву. Це колосальне, не побоюсь цього слова, красиве, ніжне, драматичне дійство. Та це ганяє панти, напевно, але воно реально круте. І це ще не вся творча діяльність. Сергій Смальчук ініціював створення творчого тандему українських музикантів, в результаті якого вийшов кліп на пісню «Героям» задля підтримки громадян Білорусі. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати?
наша земля, що є під ногами. Чи бачиш у снах, ще посміш тумами? От від ідеї від цього, коли я йому подзвонив до зйомок кліпу, це там минуло, якщо я не помиляюсь, 5 днів. Сам кліп був знятий там за, напевно, теж годин 5. Це все дуже швидко робилось і, ну воно реально вистрілило. От це крута річ, я вважаю. Сергій Смальчук впевнений, що це тільки початок, адже саме у творчості він є самим собою. Щирий і справжній, так? Тобто, ну я взагалі називаю ці речі, літературні, які пишуться, або от в результаті, врешті, ці там театральні постановки, які на основі цього народжуються, так? Для мене це і це не пафос, і дійсно так це говорю, це сповідь. Сергію, вітаю. Можна привіт. Привітатись, так? Привіт. Дуже приємно бачити в нас в студії, тому що телевізійник з величезним досвідом роботи змінив своє життя, і от сьогодні ви тут. Не за кадром, не у ролі ведучого, не у ролі журналіста, а геть у новій для себе ролі. Як відчуття? Я, власне, хотів про це сказати. Ну, перш за все, здрастуйте, панове глядачі. Мені трішки було, не те, щоб дискомфортно, та якось так незрозуміло насправді, незвично почуватись от по той бік кадру, там в ролі героя, там, а не людини, яка власне розкручує цих героїв на щось. От тому що так само досвіду в мене от в цій історії є дуже багато. Там було сказано про програму «Козирне життя», та коли ти просто там напевно легше перелічити людей, в яких ти інтерв'ю не брав. Це тоді ще на тому етапі це була там і Росія, та це був і Голлівуд, там якийсь. Там це і Джон Малкович, там Крістофер Ламберт, ще якісь люди, які приїжджали сюди в Україну, Марк Дакаскус. То мені трохи так. Сьогодні ви людина, творчість якої хочеться дослідити, вивчати, зануритися в неї і все інакше. У мене такі враження, от по відчуттях, тому що коли я дивилась, як ви читаєте свої вірші, це настільки щиро, настільки пробирає, настільки шурує оця енергія, ви живете в цьому моменті, що у мене таке відчуття, що от як ніби відкоркували пляшку з шампанським. От просто воно стільки всього раз і пішло з вас у цей світ. Дякую. Це як? Просто творчість. Я просто розумію, що журналістика, ви самі там сказали, це конвейер, та? Постійно потрібно видавати матеріал. Принаймні на якомусь етапі, так. Це, і так це цікаво. На це, тому що спочатку це був реально просто кайф там, так? Але з часом це, звісно, як і все переростає. Я маю на увазі, що дуже багато треба віддавати своєї творчої енергії, коли пишеш, створюєш все одно. Мені здається, може я помиляюсь, що враховуючи, що телебачення забирало всю вашу увагу, то просто на оцю якусь свою творчість, десь воно не залишалось під неї ресурсу, можливо. Напевно, ви праві, напевно, ви маєте рацію. Тому що Чи воно було завжди? Ні, воно не було. Прагнення, звісно, робити було щось завжди, так? Тому що все одно, і теж телебачення навіть, це, як я вже сказав, на якомусь етапі, я вважаю, це творчість. 100%. Будь-що, що ти робиш, поки тобі цікаво, в принципі, напевно, так можна назвати творчістю якоюсь. А та творчість в класичному розумінні, я не знаю, насправді, чи це пов'язано з часом. Може, це дійсно пов'язано з тим якимось професійним вигоранням, як було сказано в сюжеті, а все одно ти мусиш там. В тебе ж енергія всередині є, я маю на увазі будь-якої людини, так? І ти мусиш якось кудись її направляти, мусиш якось сублімувати. І відповідно, мабуть, просто потрібен якийсь збіг обставин, для того, щоб ти нарешті почав займатися чимось, що тобі дійсно близьке, що тобі подобається. І важлива, напевно, дуже річ, мені здається, це
Принаймні на старті, так, коли ти не зважаєш на те, реально, що скажуть там інші люди, коли ти це робиш перш за все для себе, для власного якогось кайфу, для власного задоволення. Тому що, от навіть якщо говорити про ті ж вірші, є дуже класних поетів, але так само є дуже багато людей. Ну от мені іноді здається, що легше сказати, хто не пише там, чи не намагається писати там ті ж вірші, чи книжки. Ну я маю на увазі романи, там повісті і так далі. От, але дуже часто це початково вже направлено в людей на якийсь. Ну, не знаю, на якусь бажання там, не знаю, слави якихось, задоволення якихось саме таких амбіцій, не знаю, публічності, ще щось. Це дуже, дуже фіговий, пробачте за слово, не шлях. Не та мотивація, да, я зрозуміла. Але от ви сказали про те, що дуже важливо не боятись та робити те, що от, ну, це потреба, відчуваєш, як пити хотіти, мені здається. Ти не можеш цього не зробити. Але в той самий час у вашому житті у вас були знакові жінки, в телебаченні жінка, яка у вас повірила. І ви мені розповідали за кадром про те, що і була жінка, яка повірила у вас і у ваші вірші в тому числі. Так. Тобто все одно ця підтримка правильного оточення, вона потрібна. Так, розкажіть про цих жінок і яку роль вони для вас грають? На різних етапах, так. Це, ну, мені от об'єктивно дуже пощастило якось з жінками, які мене оточують в творчому, в професійному плані. На жаль, в особистому якраз ситуація кардинально протилежна. Так? Ну, має бути баланс у всьому, що ж поробиш. Мабуть. Але це може навіть класно, тому що, от знову ж таки, зараз я пам'ятаю питання, це не те, що я там... зіскакуючи, це я просто до того, що от там от про особисте, так, якщо говорити про творчість, от ну потрібно якраз це там, не знаю, нещасне кохання, якісь там страждання, там щось, бо ну це надихає, та це стимулює. Там в мене є рядок. Ну, щастя, воно дуже буває скучним. Так, буває прісним якимось. Та. Ну, але це класно, знаєте, ми ж типу насправді ну. В нас є завжди, нам не вистачає того, чого в нас немає. Нам здається, що типу, от там от особисте якесь, це круто. Типу, там в тебе з'являється особисте, ти не можеш можливості, от те, що називається там творити, і воно так. Якось так. От про знакових жінок у моєму житті. Просто суть в тому, що ви сказали, що потрібно робити і не боятись, так в вашому випадку, якби не ці жінки, особливо те, що стосується віри, вірші, бо ви сказали, що ви їх в них не вірили. Не те, що не вірив. Я дуже насправді закомплексована просто людина, як би це дивно не звучало, та неймовірно закомплексована. І мені от дуже важко. В мене є купа друзів, які так само там займаються от, творчістю якоюсь, так, і вони, от я це називаю вміти себе продавати. Так? От вони вміють, і це круто, це класно насправді, тому що це дуже визначальний якийсь такий чинник. Бо ну, якщо ти цього не робиш, то про тебе відповідно не знають і. Відповідно, в тебе немає оцього стимулу, про який ви сказали. І от я дуже закомплексований в цьому сенсі чолов'яга. І так, от була і є, на щастя, вона в моєму житті прекрасна жінка Тоня Горіна Готфрід. Ми колись працювали давно з нею на ICTV, але ми не перетиналися, не були по суті. Ну так, привіт. Ви ваші театральні проекти робите? Так. От і це людина, яка першою, я не пам'ятаю вже звідки в неї там, де вона прочитала, чи в Фейсбуку десь публікував там несміливо якісь там деякі речі, які вважав найбільш вдалими. І вона місяць десь, напевно, мене тероризувала, типу, там, чувак, Давай покажемо це, давай щось з тим зробимо. Я морозився страшенно. Це нічого, що я там кажу, чувак, морозився, можна у вас? Так, окей. Сленгова якась мова дозволяється? Клас. Так от я морозився реально. Я думав, ну, я не розумів, що це вилиться, не розумів як. І от Тоня, типу, чувак, давай робимо. Коли вже навіть ми почали робити щось, це була задумка, ідея театрального, там такого просто вечора, там, да, вечора читання, які були теж кадри от у вашому ефірі, де якісь цього вечора з першого. Це ми робили з Юлією Зорі, це ведуча ранку на каналі ICTV, актриса теж прекрасна.
Але перші репетиції, коли ми починали, я зараз вже слабо це пам'ятаю, але недавно щось Тоня нагадувала, каже, типу, ну, чувак, ти ж забивався там в куток десь, там тихенько щось там. І ви казали, що цей вечір вам дуже важко дався, ви дуже переживали. Так, звісно. Ну, тому що ти не знаєш, як люди це сприймуть, не знаєш як. Але от важлива річ, про яку ви так само сказали, так, коли в тебе хтось вірить, в даному випадку це була Тоня, яка таки змусила мене все от зробити цей вечір літературний. І прийшов, там невелике було приміщення, але ну набилось повне приміщення людей, так, і та реакція, яку я отримав, так, у відповідь, ну вона просто неймовірно дала якихось сил, якоїсь наснаги, віри в себе, в те, що ну, не те, що це комусь потрібно. Я не знаю, чи це комусь потрібно насправді. Але коли ти навіть там читаєш якісь відгуки, чи чуєш там от після вечора, або читаєш, коли там публікуєш якийсь черговий текст, коли люди кажуть, знаєте, що мені важливо? Мені важливо, щоб це... Я не впевнений, що це там якось досконало по формі, чи ідеально. В нас недавно була дискусія, коли за... деякими авторитетними в літературній галузі, в поетичній галузі людьми, які мені там розказують, типу, ну, от є ж правила там написання вірш. Я не знаю, що таке правило написання. Я ніколи цього не вивчав. Звісно, є якісь там штуки, да, коли, ну, тобто, ти просто на основі там якихось своїх там філологічних, ще якихось знань, ну, ти не можеш собі там дозволити просто ну, графоманити от так нагло в тупу. Але для мене важливо, от і це стосується будь-якого мистецтва, так? Чіпляє тебе чи не чіпляє? От я як приклад, я нещодавно ходив на фільм «Погані дороги» Наталки Ворожбит про Донбас. Я вийшов, і від дуже багатьох людей я чув таку історію. От скажи одним там чи двома реченнями, про що цей фільм, ти не знаєш, але воно просто перевертає тебе зсередини. А ви знаєте, мені здається, те, про що ви говорите, от як ви сказали, не те, щоб воно подобалось, не те, щоб були прихильники цієї творчості. Мені здається, що ми, як глядачі, так, ті, хто сприймає цю творчість, ми ж пізнаємо себе в ній. От. Ми любимо, ми кайфуємо від того, що ми знаходимо в ній себе, можливо, якісь відповіді навіть на запитання, можливо, якісь інсайти. І плюс оцей стан, емоції, стан певний. І оце важливо. І в цей момент людина не дуже той думає про те, хто ви, як ви це писали. Вона просто знаходиться от у цьому стані, відповідно. І ви можете його дати або не можете. От і вся відповідь. В мене навіть слоган був от цього першого літературного вечора. Звучав він так: думки про пережите і переосмислене, про те, що всім однаково болить. О, бачите, тобто... я цього не знала, я це відчула. Сергію, за умовами нашого проєкту я прошу гостей взяти з собою знакові речі. А ви мене запитали, про що це? Це про ті періоди в житті або події, які нас роблять тими, ким ми є насправді. Це і поразки, і перемоги. Що ви з собою принесли? От бачу якусь, з чого почнемо? Ви там, керуйте процесом. Почнемо з ну, насправді ви про це все вже розповіли в сюжеті. Це перша річ, це отакі срібні запоночки і запоночки. Як це називається, булавка, так, для краватки. Да, факти тижня. Так, їхня цінність не в тому навіть, що вони... Це подарунок? Це подарунок. Подарунок моєї прекрасної подруги, звати її Зоя Богдашова, вона мешкає в Кропивницькому, прекрасний фотограф. Це вона колись на день народження, вона переплавила якісь свої срібні там прикраси. От, і спеціально на день народження. Замовила. І спеціально замовила, так. Це круто, це неймовірно. Ну, воно... Це для вас про факти тижня, чи ще про якісь стосунки, про дружбу, от, про що? В даному випадку про все, але просто, коли ми з вами перед ефіром обговорювали, так, про що мають бути ці знакові речі. От тут, власне, так, про факти тижня. Про проєкт, без якого, ну, мене, в принципі, як особистості, я вважаю, там, все, що є, це от почалось тоді, так? Ну, була б якась інша особистість, але точно не ви, так, таким, яким все, ви є. Ну, все ти, чим ти займаєшся зараз, чим той досвід, який ти маєш, так, це про факти тижня, тому, я ж кажу, окрім того, що ця річ дуже дорога мені, як подарунок дорогої людини, де дійсно про дружбу, от, власне, так, про якусь багаторічну, про підтримку, в жодному випадку не про якісь там інтимні стосунки в даному конкретному випадку. Так, це саме про дружбу, про підтримку,
про все інше. Ну, але і це важливий проект. Дуже великий етап в вашому житті, насправді. Що тут? У нас якийсь аркуш є? Аркуш – це, от, власне, завершальний етап. Так, це театральна афіша, от, вистави, яку ми створили. Так. І, ну, тобто, чого я кажу саме вистави, так? От, мені, звісно, дуже лестить, що це історія, там, та, типу, це ж по твоїх віршах, там, по це, але от акцент на слові «вистава». А що ви відчули, коли побачили? От, я просто намагаюся уявити, це не просто вірш на аркуші або там десь в Орді, це афіша. От ви, коли можете збоку подивитись, як, ну, дистанціонуватись, з балкону подивитись, що ви відчули? Та це, ну, це не якесь одне відчуття, це спектр відчуттів, тому що, ну, я кажу так, попри те, що я там людина доволі закомплексована, я дійсно вважаю, що от річ, яку ми зробили, це, так, це мистецтво. І не тому, що це мої вірші, чи там, чи що я там на сцені, там, в одній з головних ролей, там, три, по суті, ролі, і всі вони головні, так? А тому, що це така компіляція, це, по-перше, творча колаборація, там, декількох творчих людей, то, окрім мене, так, Іра Веренич-Островська, прекрасна актриса, яка там... Я вважаю, ну, взагалі, от там найближчим часом вона буде на всіх екранах. Вона вже зараз, її там, мої думки, Тихі, Лукіча, так, вона там знімалась, і там серіал «Нюхач», зараз, ну, купа неї просто проєктів, вона неймовірна актриса, ну, просто божественна, так, така європейська, красива. Ну, це Віктор Верба, фронтмен гурту «Мотанка», він писав музику до цього, він виконував, він так само на сцені в одній з ролей. І це Тоня Готфрід-Горіна, режисерка. Ну, і це компіляція така от віршів, музики, театру, такий багатошаровий пиріг, так? Це мистецтво, справжнє, ви сказали. І це про те, що, про що ми вже говорили. А воно... чому вам важливо мистецтво? От, ну, чому саме, ну, важливо, щоб це було справжнє мистецтво? Про що це для вас? Та про емоції. Ви круг пройшли, ви розумієте? Ви починали з цього, з актора на сцені, і прийшли туди, звідки почали. Але ви зробили величезний шлях, ніби підготувавшись до себе такого, але вже того, який готовий це робити. Готовий, але знаєте, в чому штука? От я реально не вважаю себе там хорошим актором в принципі, взагалі. Добре це, погано, може це теж якісь комплекси. Ну, не мені це оцінювати, але от внутрішнє відчуття, ну, я намагаюся об'єктивно дивитись на якісь речі, які я роблю добре в моєму розумінні, і які я роблю не дуже добре. От так, тому я не знаю, як оцінити там свої якісь там здобутки, таланти на от в класичній історії там в театрі, в якому я працював там бозна скільки років назад, чи там в якихось там на кіносеріальних майданчиках. Але ця історія для мене, як і будь-яка, от ви спитали, чому важливо мистецтво? Тому що це емоція. О. Ну, ми знову пройшли оце коло, про яке ви сказали, тільки вже от всередині навіть цієї програми. Так, ми знову повертаємося до того, що важливо те, важливо, щоб тебе щось чіпляло. Базові потреби якісь, ну, там, їсти, пити, не знаю, мати де ночувати, звісно, це важливо, це має бути. Але, ну, і що потім, да? Ну, так. Є там славнозвісна піраміда Маслоу. Ну так, мистецтво – це вже набагато вище, це вже ближче до самоідентифікації, до, ну, культура як така, відповідно. Окей, прийнято. І третя річ – це ваша книга, про яку ми говорили. Заходьте в груди, якраз ми її покажемо. Її можна придбати. Реклами. Її можна придбати. Її можна придбати. І купують. Купують чи купує сьогодні український споживач вірші? Я б не сказав. Тобто це геть не комерційна історія, так? Ні, ця історія взагалі вона не комерційна, тому що все це, що робилось, а це робилось комплексно. От, власне, вистава, збірка, це було за підтримки, і це, я скажу на камеру, Українського культурного фонду, прекрасної інстанції, яка, дай Боже, щоб функціонувала і... Як мінімум, хоча б так, як вона функціонувала до цього, коли от нею керувала Юля Федів, є така прекрасна жінка. Зараз там потім була низка проблем. Сподіваюся, зараз воно знову вийде на якийсь на той рівень, який був, який має бути. Так от,
По-перше, видати зараз там книжку своїм коштом. Да. Своїм коштом це дорого, не своїм коштом видавці, звісно, мусять так само прораховувати якийсь комерційний свій інтерес. А комерційного інтересу, по суті, взагалі до літератури, я б не сказав, що він дуже високий станом на зараз. В моєму колі, там, в моєму колі спілкування, серед тих людей, які я неймовірно тішусь, тому що вся стрічка там Фейсбуку, там періоди, от там той розказує, які він книжки купив, той клас. Але я прекрасно розумію, що це от та бульбашка, та в якій ти спілкуєшся. А на загальному рівні сказати, що це є, ну на жаль, не факт. А якщо говорити саме про вірші. От ми ще там кілька років назад з прекрасні мене такі друзі, брати Капранови, ми з ними говорили теж про це. Вони кажуть, ну, дядько, ну, не купують вірші. Тобто це... вірші – це взагалі просто ну, для когось особливого, скажімо так, клієнта, чи як назвати. Тобто це така ніша, яка не так прям... Це що, треба дорости до цього? Чи що? Треба бути більш на якомусь такому рівні, коли не в лоб сприймається? Ну, ми споживачі епохи, знову ж таки, телебачення, де все в лоб, де швидкі емоції, правильно? Де не потрібно там, все тобі готове, в принципі, дають, і залишається переживати, ковтнути і переварити. А тут, виходить, потрібно подумати. Це про що? Про те, що ми дуже швидко живемо зараз. Чому людям вірші так не заходять? Складне питання. Я не знаю, чи в мене є на нього відповідь. Та я вам більше скажу, мені заходить дуже не все, і є дуже мало там, ну, не багато авторів. Ви до себе дуже прискіпливі. Як ви сказали, я не називаю навіть це вірші. Так, я називаю це римування, тому що вірші, я вважаю, писали там Василь Симоненко, Стус, Жадан зараз пише. Да. Прекрасні вірші пише там сучасників ще там Дмитро Лазуткін. Мені дико подобається, як пише Сергій Мартинюк, це фронтмен гурту «Фіолет», взагалі багато рано особисті, яка вже зараз перейшла. Ой, дуже люблю його. Так, написаємо. Треба запросити вам треба, його. Треба. Сергій, я поспілкуюся. Я не знаю, можна вас попросити звідси або, може, з телефону зачитати якийсь вірш? Чи так? Чи не треба навіть дивитись, як це відбувається? Ну, дивіться, в мене є, дивлячись що, так? Тому те, що вам щось... йде. Те, що вам йде зараз по відчуттях. Та воно все насправді йде. Дуже хочеться відчути цю енергію. Є знакові якісь просто штуки, так, які... в мене дійсно є один текст, який... От я не знаю, я не люблю дуже, коли там от пафосних оцих фраз, що типу, от я не знаю, як по мені це прийшло, от куди та там, не знаю, з небес. Це маячня абсолютно, але от, тому що це все одно так, дійсно, так само певне ремесло і ну, наслідок просто якогось досвіду, там, життєвих знань і так далі. Але в мене є один текст, який дійсно, от, ну, знаєте, є така фраза, що зазвичай теж пафосно всі кажуть, от там, яка ваша там, яку свою пісню там, чи там, яке произведення ви вважаєте там самим лучшим? Типа то, яке ще не написано, зазвичай відповідають. Автори. Думаю, багато вам таке доводилось в козирному житті чути? Багато. І мені б дуже хотілося відповісти так само. От, якби ви спитали, там, який краще, от те, що ще я я дійсно сподіваюся, що це все попереду, бо дуже страшна штука, коли бувають такі періоди. В мене дуже часто бувають от, недавно там періоди. Коли здається, що це вже все. Так, ти сідаєш і ти не можеш нічого там написати. На автоматі, як це називається, на професіоналізмі. Так? Ти можеш, звісно, бо є набір інструментів. Ти знаєш, там, що рими це от так там робляться, рядки, ритм там має. Воно має бути все одно. Десь там, звідти, зсередини, як ви сказали, щось переживаєш, щось відчуваєш. Як ви класно сказали? Хочеться висловитися, але є що сказати. Абсолютно. І от в мене, ну, тому, от станом на сьогоднішній день, я не знаю, чи в мене колись з'явиться якийсь текст, там вдасться написати якийсь внутрішньо для мене сильніший, важливіший, ніж текст, який був написаний.
Про батьків. Про батьків, так. Він так само, до речі, лунає от в виставі нашій. І я його читаю завжди, на всіх абсолютно виступах, незалежно, чи це якась тематична штука, чи... Звучить він таким чином. За старою згорбленою хатою, яку хтось підпер худим плечем, пахне сіном і окропом з м'ятою, хлібом з печі і трішки чебрецем, молодою з маслом і кропом бульбою і свіжим з-під корови молоком, а он там з хліва хтось йде, накульгує. Болять ноги, скаже за столом. Співрозмовник також прийде змучений. Наробився теж в полях за день, візьме скипку і чарку в пальці скрючені і затягнуть вдвох сумних пісень. Щось про місяць в небі, зорі сяючи, і про зозулю, що збулась дітей, і зажуряться про вік згасаючий. Ненадовго. Порать тре свиней. А іще полити всю городину і сполоти трохи хоч квітник, і марно щось комусь було доводити, бо... А як ще коротати вік? Не жили. Все для чужих старалися. Діти, внуки ліпше хай живуть. Коли ті з'їжджались, посміхалися. Як же швидко. Швидко як ростуть. А прощалися, слізьми душилися. Хтось відкрито. Хтось на самоті, хто зна, скільки часу ще лишилося, того вам не скажуть і святі. Знаєте, в мене... Я стою за згорбленою хатою, відчинивши спомини ключем. Батько пахнув сіном, чаєм з м'ятою. Мати хлібом з печі і чебрецем. От якісь такі. Така якась річ. Знаєте, я на наступному тижні їду до батьків, яких не бачила. Мені пощастило, вони живі. І в мене є можливість відчути свої якісь, так, оці асоціації. Це важливо. Особливо. Коли батьки ще живі, це дуже круто і дуже важливо вспівати їм, говорити якісь слова. Це пафосно зараз дуже звучить, там, да, але обіймати якось, ну, просто часом можна не встигнути, на жаль. А чому ви кажете, що ви ці образи, вони реальні? Тобто це ваш досвід, те, що ви змалювали зі свого життя, чи дійсно було не так і тому ви не знаєте, як це прийшло? Я маю на увазі вірш. Якщо про цей вірш говорити, чи взагалі? Так, саме про цей вірш. От так, ну, я не можу сказати, там, що це якась там, ну, звісно, є якісь там, ну, дослівні, там угу. Молода там з маслом, кропом, бульбою, там, так, чи ще там хлів, не знаю. Ну, тобто це ваше, якісь, да? Це ваші, так, звісно, асоціації, ваші спогади. Взагалі, я ділю ці штуки, от в мене всі якісь тексти, так, от є якісь там адресні речі, так, от, які, ну, прямо чіткі, от там цей текст, там, чи, ну, взагалі, так. Тексти, там ще в мене є декілька про батьків, про конкретно кожного з них, матінка, слава Богу, жива, от, да, і Боже здоров'я, батька вже нема. Чи там вірші, які там адресовані другу моєму, який також помер, на жаль. От. Є тексти, які так само безпосередньо, адресно ти їх пишеш, та, якщо говорити про інтимну лірику, про любовну лірику, ти їх пишеш, коли в голові там от сидить конкретно образ якоїсь конкретної жінки. А є якісь речі такі абстрактні, асоціативні, навіть, до речі, те, що стосується якоїсь там от інтимної лірики, якщо це текст про кохання, там, от
ну і немає конкретного адресата в нього насправді, і таких текстів дуже багато в мене. Але це, ну звісно, якісь це все одно все побудовано на емоціях, які ти пережив особисто. Сергій, там буквально у нас 3 хвилинки залишилось, але я дуже хочу ще торкнутися цієї історії. Ми поговорили про вашу літературну діяльність. Я дуже сподіваюся, що ті, хто зацікавляться, їх стане більше, може, підуть на Ютуб, послухають, тому що там багато всього. Але оцей кліп, який ви зініціювали. Прошу зараз ще шматочок дати, щоб глядачі пригадали, про що йдеться. Ця пісня була написана спочатку для воїнів, які так, з України. Так, єдине, я просто хочу зразу заакцентувати це, типу, зініціювали. Сережа Танчинець, я не перебираю на себе лапи, я просто розказав, як це все там от відбувалось, починалось. Це прекрасна пісня авторства неймовірного Сергія Танчинця, мого дуже класного друга, людини абсолютно щирої. Абсолютно не самозакоханої в тому теж сенсі, типу, що от я тут це роблю, і те, як він ставиться до колег, так от він завжди там в свою творчість максимально так само залучає якось інших людей, якщо є така можливість, як було з цим кліпом талановитих класних. А яке питання було? А питання було про те, що ви вирішили це. Саме в плані от Білорусію підтримати, та тому що ця пісня, яку ви почули раніше, вам її вислали. Вона була адресована українським воїнам. Чому вам Білорусь так це вас? Білорусь мені дуже взагалі болить питання Білорусі, тому що я з Волині, це на кордоні з Білорусію, там 70 кілометрів від міста Брест. Там живе дуже багато родичів моєї матері, там всі сестри, брати, з частиною з яких я не спілкуюсь, тому що це там вата ватна. Просто і ну я оця річ для мене дуже дуже важлива. Так з частиною спілкуюся абсолютно там адекватні, прекрасні, свідомі люди. І от моя сестра двоюрідна, яка так само з Бреста, але вона зараз живе в Польщі. І коли почались всі ці події там з побиттям людей, з мітингами проти Лукашенка і так далі. Я сидів просто переписувався в цей момент з сестрою, яка так само її чоловік був там. В той момент, до речі, ми коли зробили, от Сережа з хлопцями зробили цей кліп в результаті, ми дуже хотіли канал «Нєхта», так, ото, який був Роман Протасевич, який затриманий зараз і якому там загрожує смертна кара за те, що він начебто влаштовував там масові заворушення проти Лукашенка. Ми з ним переписувалися так само з Романом от, на тему там розміщення десь цього кліпа на каналі «Нєхта». І в цей момент це співпало. Я не знаю, знову ж таки, там, як це от, випадковість, не випадковість, але я чистив свій старий телефон, де знайшов цю прекрасну пісню, написану Сергієм Танченцем, саме про нас, про українських героїв, про наших героїв, про нашу війну. І от стелефонувавши з ним, кажу, ну, дядьку, от це зараз на часі, так, і власне... Ви відчули, що, виходить, вони як ніби цю естафету взяли просто трішки пізніше проходження нашого українського досвіду? Білоруси? Так. Тобто, і воно, ну, вам зрозуміло, тому що ми вже це пройшли. Ви захотіли висловитись через, в даному випадку, творчість вашого друга, так? Вам вдалося висловитись? Ви відчули, що фідбек-то пішов? Дивіться, тут не варто навіть говорити конкретно про цю історію. Знову ж таки, я просто дуже боюсь, що Сережа зараз Танчинець прийме, ніби я щось на себе тягну лаври якісь. Ні, абсолютно ні. Ні, це заслуга, не про це. Це так, ви, да. Так, вся ця історія, в принципі... Ми говорили там після того, коли цей кліп вийшов. Ми всі, хто якимсь чином там були, взяли в цьому участь.
А чи насправді, от ви питаєте про естафету, на жаль, прикро, але мені здається станом на зараз, що білоруси втратили шанс от повернути колесо історії в інший бік. В них цей шанс був. Вони не готові були навіть на той момент. От я спілкувався, коли там зі своїми друзями, родичами в Білорусі. Ми говорили про те, я кажу, ви розумієте, що без крові, на жаль, на превеликий жаль, так як було на Майдані, так нічого не вдасть. Так, можуть бути жертви, але питання ціни їх може бути там трішки. А ви можете бути жертвами всі ці, скільки там 9 мільйонів в них населення. Вони мали, і вони тоді мені так само казали, ні, ну а ми не хочемо, ми розуміємо, що на, ну ми не хочемо от Майдану, ми не хочемо революції, ми не хочемо стріляти. Ми хочемо спокійно жити. Так, і от, ну кажу, мені дуже хочеться помилятись. Я дуже хочу, щоб мої от брати білоруси все-таки знайшли в собі сили, мужність і якось повалили той режим. І вони близькі нам дійсно дуже по духу, на відміну від росіян, я вважаю. Сергій, дай Бог. Живе Білорусь. Я хочу вам побажати, щоб вам завжди було що сказати. Щоб у цих періодів вони потрібні. Це як знову ж таки в драматургії, так? Оце серце биття. Вниз, вверх, вниз, вони потрібні для того, щоб знову відштовхнутися і піднятись далі. Але це так класно, що ви так от щиро. Я от тільки що слухала вірш, мене аж вибило, чесно. Я ж якийсь момент з цієї студії перенеслась до себе, додому. О, я зараз говорю, у мене... Це супер. Це круто. Те, що ви робите. От просто дякую. Просто дякую за те, що ви є, спасибі. І ви це робите. І вам спасибі, тому що ви кажете от про там висловитись, щоб завжди було. Та я б ще тут сидів, тріщав. Я думаю, тоді до наступного разу, бо ефір проминув дуже швидко, бо дуже цікаво. Неймовірно, насправді швидко. З вами. Дякую, що прийшли. Спасибі величезне. А вам, любі мої, хочу побажати не боятись висловлюватись. Говоріть про те, що у вас там всередині. Не обманюйте себе і своїх близьких. Єдине, що робіть, це екологічно, тому що іноді можна так висловити, що потім ще довго треба з цим розбиратись. Тому дослухайтесь до себе, що там у вас всередині. Тому що ми за оцими щоденними, оцим конвейером нашим щоденним, робота, поїсти, приготувати, діти, ми забуваємо, хто ми, хто там всередині в нас, і що дійсно важливо, що робить оце наше серцебиття, пришвидшує, іншим робить пульс, іншим диханням, там, де ми справжні. Згадуйте про це частіше. Па-па.